Про хороший врожай на присадибній ділянці чи у малому фермерському господарстві подбає фірма «Рекорд Агро». Високоякісні засоби захисту рослин від «Рекорд Агро» дозволяють не лише зберегти, а й збільшити врожайність сільськогосподарської продукції. Розроблені фахівцями компанії комплексні препарати, перевірені часом та українськими городниками. Основні наші препарати направлені на захист рослин, в першу чергу, на присадибні ділянки. А як ми знаємо, на присадибних ділянках сьогодні більше 90% виробництва картоплі якраз припадає на дрібнотоварного виробника. Рекорд Агро пропонує високоякісний посадковий матеріал від кращих європейських фірм, цибулю сівок із Голландії, кормовий буряк з Польщі, газону траву з Данії. Рекорд Агро є офіційним дистрибутором німецької компанії Європлант та пропонує понад 15 сортів насінової картоплі німецької селекції. Пропонуємо ранні сорта картоплі, саме знаменитий сорт – це Белароза, також Вінета і суперранній сорт Вів'яна. Ознайомитись із продукцією торгової марки «Рекорд Агро» можна на виставці «Насіння та реманент», яка проходить в приміщенні спорткомплексу «Україна».